Доброго дня, в ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. З 24 квітня у Хмельницькому ввели частковий режим перевезення громадським електротранспортом за спецквитками. У години пік, а саме з 6 до 10 години вранці та з 16 до 19 по обіді, у тролейбусі матимуть право їхати лише пасажири зі спецквитками. Про це Суспільному розповів виконуючий обов'язки начальника управління транспорту і зв'язку Сергій Шепурів. У інший час тролейбуси працюватимуть у звичному режимі з дотриманням карантинних заходів. На час перевезення працівників критичної інфраструктури, відповідно до постанови Кабінету міністрів, перевозиться 100% сидячих місць, в інший період часу перевозиться 50% сидячих місць, але за наявністю індивідуального захисту. На сьогодні у місті вже видали 25 тисяч спецквитків для працівників критичної сфери та продовжують надалі їх видавати, додає Сергій Шепурів. В перші дні забезпечені всі медичні заклади, на сьогоднішній день забезпечені комунальні структури і також правопорядок. Ну і ті підприємства, які надають послуги зв'язку, поштові відділення, це першочергові підприємства. Крім того, на сьогоднішній день всі мережі продовольчих магазинів. Графіки та маршрути громадського електротранспорту змінюватися не будуть, каже Сергій Шепурів. Додає, для отримання спецквитка потрібно, аби підприємства, які входять до списку критичної інфраструктури, написали лист на ім'я начальника управління транспорту і зв'язку із зазначенням кількості необхідних посвідчень та додали список працівників. Станом на 10 ранку 5 пацієнтів одужали від COVID-19. Про це Суспільному розповів перший заступник голови облдержадміністрації Роман Примуш із посиланням на штаб з ліквідації надзвичайної ситуації. Це мешканці Хмельницького, які лікувалися амбулаторно. Серед них двоє працівників військового госпіталю. Одужання їх підтверджено двома негативними результатами ПЛР-дослідження. Таким чином, в області наразі одужали вже 12 людей. Загалом на Хмельниччині 67 лабораторно підтверджено випадків COVID-19. П'ятеро людей померло, одна людина на контролі Чернівецького лабораторного центру. За даними Центру громадського здоров'я, станом на 9 ранку 24 квітня в Україні 7647 лабораторно підтверджених випадків COVID-19, з них 193 летальні, 601 пацієнт одужав. За добу зафіксовано 477 нових випадків. Вчора на цю годину таких випадків було 578. Дослідження проводилися вірусологічною референс-лабораторією Центру громадського здоров'я України, а також обласними лабораторіями. У провідну неділю хмельницькі кладовища будуть зачинені для відвідувачів. Про це Суспільному розповідає заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко. Я прошу хмельничан з розумінням поставитися до цього, оскільки це таке, що можна перенести. Дасть Бог, карантин завершиться, можна буде безпечно відвідувати будь-які громадські місця, в тому числі і кладовища. Тоді, звичайно, що які з днів ми виберемо і обов'язково пустимо додатковий транспорт на кладовище, щоб хмельничани змогли навідатися на кладовище до своїх рідних, близьких. У провідну неділю не будуть відбуватися заупокійні молитви на кладовищах. Про це Суспільному каже голова Духовної ради міста Хмельницького Антоній Махота. Відвідання священнослужителями і мирянами кладовищ у поминальні дні після Великодня та звершення на них заупокійних молитов перенести на Троїцьку батьківську поминальну суботу 6 червня 2020 року. За словами владики Антонія Махоти, рішення щодо перенесення поминальних богослужінь на місцевих кладовищах підтримала і більшість священнослужителів, що входять до Духовної ради міста.
Зооінженер Дмитро Яцишин розводить у своєму господарстві бджіл однієї породи, яка століття тому була єдиною на території Хмельницької області, доки люди не почали руйнувати їхній генофонд науковими експериментами та безгосподарністю, каже пасічник. Після чого, розповідає, знадобилося 4 десятиліття, щоб відновити українську степову породу бджіл. Саме цим і займається чоловік на пасіці, в якого побували кореспонденти Суспільного. На цій пасіці 350 бджолосімей, в кожній 60-80 тисяч комах, а в нуклеусах формують нові сім'ї 800 новонароджених маток. Бджола важить 100 мг, матка – 210. Тут всі комахи однієї породи – української степової, з поправкою «Хмельницький місцевий тип», додає чоловік. Каже, має відповідний документ. Брали аналізи, відбиралися, це йшла певна така процедура, а в заключенні приїжджала комісія Аграрної академії наук, інституту, тобто певна комісія, міністерства. У цьому господарстві в Летичівському районі понад 40 років намагаються відновити, зберегти і утримати породу бджіл, притаманну для нашої місцевості. Це українська степова порода, яка понад 40 років тому опинилася на межі зникнення. Зооінженер Дмитро Яцишин розповідає, продовжує справу своїх попередників. І за 4 десятиліття породу української степової вдалося відродити на 90%. Воно дійсно справа мого життя, тому що віддано дуже багато років, скажімо, багато праці, фінансової, моральної, якої завгодно. На місці цього бджолорозплідника було дослідне господарство наукового інституту. І саме на цій пасіці почали відроджувати породу бджіл, яку мало не втратили в 70-80 роки минулого століття. Пасічник розповідає, тоді працювала програма схрещення порід. По-перше, потомство метисів було продуктивніше на 40-70%. Та от друге і третє покоління цю продуктивність втрачали, як і специфічні якості української степової, основні з яких називає Дмитро Яцишин. Ці бджоли, скажімо так, відрізняються якраз своєю трудолюбивістю, миролюбивістю. Зимостійкістю. За словами зооінженера, в кожній місцині своя порода бджіл. В Україні їх кілька. На території теперішньої Хмельницької області домінувала українська степова. Вони пристосовані до певної місцевості. Тобто це не день-два, це вже певні століття і десятиліття і так далі пройшли. І бджоли адаптувалися до тих кліматичних умов, які склалися. Українську степову відновлювали, шукаючи кращі зразки в районах області, робили заміри на відповідність породі та кожного року відбирали в комах аналізи. Чистота породи зараз висока, каже селекціонер. Та вона могла б відновитися не на 90, а більше відсотків, коли б пасічники-аматори не купували бджіл за кордоном. Не тільки собі ти привіз зразок, ти й сусідові приніс зразок, тому що сусід може підтримує цю чистоту породу. Посадити генофонд дуже багато не треба, а от відновити цей генофонд – це мінімум треба 15-20 років. Бджоли з цієї пасіки збирають нектар липових квітів та лісового різнотрав'я. Розташування бджолорозплідника, каже пасічник, вдали – ліс, річка і жодних сільгоспугідь, де, за його словами, комахи труяться отруту хімікатами. Дзвонять з різних кінців, питають інформацію. Знаю, що вже в Страсенянському районі, скажімо, там Пилівка, в Летичському районі, що заліються люди на те, що настільки впали бджоли, що вже нема кому розглядати розплід. Це досить серйозно. На основі досліджень селекціонерів, розповідає Дмитро Яцишин, четверо студентів кафедри бджільництва Аграрної академії захистили кандидатські дисертації. Та свої наукові погляди сам він не занотовує. Каже, бджолорозпліднику від ранньої весни до осені має багато роботи. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Це остання інформація цього випуску. Більше дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось.